У нашому марафоні ми спілкуємося з відомими українцями. Нині з нами на зв'язку Олег Михайлюта, більш відомий як Фагот із гурту ТНМК. Олеже, вас зараз чує вся країна. Вам слово. Так, а що тут говорити? Мені здається, що тут говорити нема чого. Я от зараз якраз збираюсь своїх відправив трошки, щоб було затишніше, щоб спокійніше було знайти собі зброю та йти боронити Київ. Як що тут сказати? Яке можна ще слово зараз? Ніхто не міг повірити, що взагалі це буде. А якщо воно відбувається, то все, територіальна оборона чекає на кожного, напевно, що мене так точно. Зараз договорю з вами та я поїду. Зараз також можете підтримати українців цей скрутний час, непростий для нас усіх час, які зараз десь піддались страху чи паніці. Апріорі, я знав, що з Україною все буде добре. Просто я розумів, що це можливо. Не хотілося вірити, що воно станеться, але все одно я вірю, що в нас все буде добре. Цікаво просто зрозуміти, якою ціною. Але те, що я вірю в кожного українця і вірю в кожну людину, котра живе з українською ідеєю, це 100%. І все буде Україна. Олеже, я вам дякую за позицію. Віримо у перемогу. Нагадаю, з нами був музикант Олег Михайлюта, більш відомий як Фагот.